друзі, ви знаходитесь на каналі українського гіка Павла, і сьогодні, як ми це робимо кожного місяця, ми з вами будемо цінкувати ігри, які виходять в підписочку PlayStation Plus Essential, Extra та Deluxe, і порівнювати ці ігри з підпискою від конкурентів від компанії Microsoft, Xbox Game Pass та Xbox Live Gold. Попереджаю вас, хлопці та дівчатка, краще проставте одразу шалений коментар, напишіть вподобаєчку, і будемо зараз починати, тому що потім буде дуже-дуже гаряче, і ви можете просто не встигнути потім проставити цю кляту вподобачку. Так що, робимо це і починаємо наше з вами шоу. Let's go! І так, починаємо наш огляд з підписочки PlayStation Plus Extra від компанії Sony, і дивимось, що нам тут сьогодні насипали. А насипали, я хочу вам сказати, дуже-дуже немало класних ігор. Починаючи з офігезного шутера під назвою Wolfenstein, друга частина, The New Colossus, в якому шутерна механіка, вона просто ідеальна. Якщо ви не грали в цей шутер, повірте мені, це ваш просто лотерейний білет, який ви однозначно повинні витягнути і спробувати цей шутан. Тут і сюжетка, тут і гумор на такій висоті, що це просто вау, це просто супер. Ну і звісно, графіка і все, що там ще потрібно, воно тут є. Обов'язково пограйте, якщо ви ще не грали. Те ж саме практично можна сказати і про Doom Eternal, в якому є всі ті самі пункти, окрім одного. Там практично немає ніякого сюжету. Ну, типа, він є, але він для такої, знаєте, для такого чекбоксика, і в нього не обов'язково занурюватись. Але шутерна механіка, крутий платформінг, все там присутнє. Єдина така, знаєте, єдине, щоб я ще хотів би сказати, що з геймпаду він грається досить-досить складно. І ідеальною варіацією було б пограти в нього, в принципі, на клавомиші. Але якщо у вас PlayStation і іншого варіанту пограти в Doom Eternal немає, то це буде точно непоганий варіант. Ну і ще у нас тут в роздачі є така спортивна гра, як Riders Republic, яка дуже-дуже непогана. Це гра від компанії Ubisoft, у якої були непогані бали на метакритиці, у якої є своя спільнота, яка грає в цю гру. Ну і я хочу сказати, що це непогана гра для роздачі. Що стосується інді-проєктів, вони тут також є, оці два проєктика. Не можу я і не хочу про них сьогодні розмовляти, тому що, ну, вже дуже-дуже забагато інді-проєктів останнім часом. Ми просто, ми, знаєте, ми в цьому інді скоро потонемо, настільки його дофіга. А от гра Kena Bridge of Spirit – це саме та гра, яка робить цю підписку, цю роздачу цього місяця просто надзвичайно офігезною. Просто тому, що ігор в цьому жанрі, такому, знаєте, казковому, пригодницькому, від третього обличчя не так, що багато. А ця гра, вона, як на мене, ідеально підходить як для дорослих, так і для дітей. Ну і, в принципі, такий варіант, що ви будете грати усією родиною, також тут ідеально вписується. Тому від мене просто от велетенське для вас таке велетенське завдання пограти в Kena Bridge of Spirit, тому що гра надзвичайно потужна, і не втрачайте свою можливість в неї зануритись. Ну і, в принципі, по цій підписці ви бачите, що ми підходимо до такого логічного завершення. Ще у нас тут є Devil Within, Old Blood, Wolfenstein, трішечки спортивних ігор, трішечки індюшатіни, ну і, в принципі, все. Nice. Але я хочу вам нагадати, що ще у нас є така підписка, як Deluxe, це максимальний рівень підписки PlayStation Plus. І якби, ну, я хочу сказати, що тут якби ігри начебто є, але чесно, от від душі хочу сказати, що вони точно уж не обов'язкові. Тому я зазвичай кажу, що найкращий рівень підписки – це екстра. І іноді не варто я переплачувати за Deluxe або преміум підписку, тому що це така підписка, де взагалі викладаються досить старі ігри. От дивіться, цього разу у нас Doom 1, Doom 2 частина, Doom 64, Doom 3 з PS4, Dishonored перша частина, ну і, в принципі, все. Якщо вам дійсно потрібні ці ігри, їх можна було би купити на якомусь розпродажі. А оформлювати для цього підписку, ну, я не знаю. Не знаю, чи воно того вартує. Але це ще далеко не кінець, тому що ми зараз переходимо на конкурентну підписочку від компанії Microsoft і дивимось, що там за роздача цього місяця. А як ви бачите, цього місяця і компанія Microsoft непогано так вклалася в свою підписочку, тому що тут у нас і Day One Release, це гра від внутрішньої студії компанії Microsoft, Minecraft Legends. Багато хто з вас каже, що ця гра вам не цікава, але я скажу так, що все одно серед усієї аудиторії Microsoft багато людей спробують пограти в цю гру, і багато людей, хто зацікавлений у всесвіті Minecraft
Крафт. Тому що це всесвіт дуже потужний, у нього багато шанувальників, тому я не можу сказати, що це прям погана-погана гра, в яку ніхто не буде грати. Це непоганий, скоріш за все, Day One реліз, який ми обов'язково подивимось на стрімі, спробуємо його, промацаємо, можливо, він нам ще й сподобається. Також я хочу звернути вашу увагу, що нарешті до Xbox у нас дійшла гра Ghostwire Tokyo, яка дуже потужна, якби є проблеми з оптимізацією, при тому і на Series X, і на Series S, але я думаю, що все одно патчами допилять, тому що це внутрішня студія компанії Microsoft. І якщо під PlayStation 5 зробили оптимізацію, то рано чи пізно, я думаю, і для Xbox її підвезуть. Далі у нас іде трішечки інді-проєктів, трішечки у нас NHL 23 по підписці EA Play під'їжджає на консолі. Ну і Loop Hero – це російська гра, тому ви знаєте, що з цим всім робити. Не торкайся мого світу і не повертайся. В принципі, по підписці Game Pass перша хвиля ігор ось така. Якщо вам вона сподобалась, то, будь ласка, напишіть коментар від себе, саме в яку гру ви будете грати по цій підписці. Від себе скажу, що непогано, цього разу дійсно непогано. Один Day One реліз і один старий добрий Ghostwire Tokyo, який зайвим точно не буде. Але давайте ще подивимось на додаткові наші роздачі, мінімальні. Це PlayStation Plus базовий та Live Gold від компанії Microsoft. Починаємо ми з роздачі від компанії Sony PlayStation Plus Essential. І тут у нас по роздачі була така гра Day One Release, як Meet Your Maker. Скажу я вам так. Концепт був непоганий, задумка була непогана, реалізація – це 2 бали. От реально 2 бали. І потім, коли я ці 2 бали вже хотів поставити, я згадав, що в грі є українська локалізація і накинув ще 1 бал. Отайно, я вибачаюсь. Тому буде 3 з 10 і грати в це я б точно не став. Я протестував цю гру на стрімі, вона мені взагалі не зайшла. Далі у нас іде Tales of Iron, це така пригода, де у нас ще голос, озвучка – це Геральт з Ріві, це було прикольно, але все одно, ну таких проєктів інді їх дуже-дуже дофіга, і зараз я не можу сказати, що це якийсь, знаєте, супер-козир для підписки PlayStation Plus Essential. Непогано, але якби загального якогось, знаєте, загальної якості це не робить. А от що я вважаю робить загальну якість і взагалі робить цю підписку PlayStation Plus Essential дуже-дуже-дуже корисною, це гра Sackboy A Big Adventure, яку ми з вами грали на стрімі і за яку я ручаюся, що це офігезна гра на двоїх для кооперативного проходження з вашою родиною або з вашими друзями. Гра і цікава, і яскрава, і розкриває потенціал як вашого DualSense, так і вашої PlayStation 4 або PlayStation 5. Обов'язково вам варто в неї пограти, у тому випадку, якщо ви граєте не сам. Тому що якщо ви граєте сам, ну, скоріш за все, ви будете грати в якийсь Dark Souls, або в якийсь, не знаю, Counter-Strike 1.6, ну, точно ви не будете самі грати в Sackboy. А для компанії, підпивасної або просто веселої, це буде те, що доктор прописав. Що стосується Live Gold, то тут цього разу, якби все, як завжди, дуже-дуже погано, але цього разу у нас є така гра, як «Гострі козирки». Я подивився ігроладну частину цієї гри, вона, звісно, дуже-дуже індюшатіна, така, знаєте, дуже зовсім індюшатіна, але за рахунок того, що це «Гострі копелюхи», можна буде хоча б її зацінити. Ну, а так, взагалі, роздача дуже-дуже прохідна, і хотілося б за виплачений кеш вже отримувати хоча б якісь старенькі, але ігри більш потужної категорії. Хоча б якісь хоч бешки б туди залітали, Darksiders якісь старі, було б вже непогано. Ну а так все досить в'яло. Ну і якщо підводити загальний рахунок роздачі від компанії Sony, якщо враховувати Extra, Deluxe, Essential роздачі, то це буде дуже потужні 8 балів із 10. Просто тому, що у нас тут і Кена, і Doom Eternal, і Wolfenstein. І ще у нас і в підписці PlayStation Plus Sackboy A Big Adventure і непогана індюшатіна. Що стосується Game Pass, то Live Gold тут просто відлітає, він дуже паршивий цього разу, як і завжди, в принципі. Ну, головна роздача тут у нас Minecraft Legends, Ghostwire Tokyo і ще у нас якісь ігри докинуть в кінці цього місяця. Ну, я думаю, там вже буде щось послабіше, тому що головні релізи ось вони, Day One реліз, Ghostwire Tokyo. Тому я хочу сказати, якщо тут підрахувати Ghostwire Tokyo плюс Minecraft Legends, ну, давайте поставимо 7.
балів. Це, я думаю, буде більш-менш справедлива оцінка цієї роздачі. Просто тому, що тут у нас Day One реліз. Хоча я в нього ще не грав, треба буде це все протестувати, і тоді вже будемо, знаєте, підводити якийсь фінальний вердикт. Ну і якщо підводити підсумки по сьогоднішнім роздачам, то я хочу сказати, що вже котрий місяць підряд безпосередньо компанія Sony зі своєю підпискою PlayStation Plus робить дуже збалансовані і якісні роздачі під кожну стать, під кожну сім'ю, під кожного гравця. І, звісно, я хочу сказати, що цього місяця, так само, як і попереднього, і як попер попереднього, перемогу отримує саме підписка компанії Sony. Дякую за те, що були на каналі українського гіка Павла, дякую за те, що ставили вподобаєчки, за те, що написали. Я майже впевнений, що ви вже написали шалений коментар, а тепер підходьте сюди, я вас обійму. Ви мої найкращі, я вас обожнюю. I love you.